Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Близько 100 осіб вшанували пам'ять Тараса Шевченка в Тернополі в сквері Кобзаря, повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Під час заходу отець Мартин Української греко-католицької церкви відправив панахиду. Після цього відбулися літературні читання. Вірші Шевченка читали студенти Тернопільського Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола та учні 3-ї та 24-ї шкіл. Тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського заспівав «Реве та стогне Дніпр широкий». Під час цього учасники вшанували поклали до пам'ятника Шевченку квіти. Шевченко і сьогодні до нас промовляє словами тими, які вимагають від нас бути щирими, відвертими, відданими своїй державі, захищати її, не виїжджати з її теренів і там служити, як кажуть панам, а тут з'єднатися з нашими всіма українцями і будувати Україну таку, яку ми хочемо бачити. Ми повинні повертатися до його творів, які піднімають патріотизм, бо Україна знаходиться в дуже складному положенні. 186 книг Тараса Шевченка, з них 56 кобзарів зібрав тернополянин Іларіон Пилипець у своїй колекції. За його словами, найстаріше видання – кобзар 1912 року. Бачила цю колекцію Світлана Лазорик. Це відпочинкова оселя родини Пилипець у селі Баворів Тернопільського району. Тут тернополянин Іларіон Пилипець разом з сином Олегом облаштували сімейний етнографічний музей. Зібрали близько 500 експонатів, каже Олег Пилипець. Серед них – книжки, світлини, предмети побуту. В даній кімнаті музейній зібрані експонати, починаючи десь з 19 століття і до наших часів. Вона поділяється на кілька таких профілів, можна сказати. Деякі експонати зроблені батьковими руками, деякі експонати є, котрі подаровані, деякі експонати, які дійсно там ми побачили і зацікавили, ми їх купили. У музеї є розділ, присвячений Тарасу Шевченку. Тут 186 книжок. Найстаріша – кобзар 1912 року. Поїхав одного разу у Ланівці і зайшов в книгозбірню, і дивлюся, хтось здав кобзара. Я дивлюся, 1912 рік, унікальне видання і явище, щоб побачити, щоб в книгарні хтось здав. Дивлюся, 2,50 коштує. Боже, я думаю, чи його заховати і не показувати, бо може то випадково. Вона, я питаю, так, 2,50 купляйте. А це кобзар, який був виданий у Канаді 1918 року. У 1938 році цю книжку з Канади привезла бабуся, розповів Іларіон Пилипець. Бабуся до війни переїхала, щоб взяти з собою дочку і сина, тобто маму мого і мого дядька, і завезли. Але війна почалась і на тому закінчилась епопея, і ми залишились всі тут. Але вона з собою перевезла кобзара. Є в колекції найбільший кобзар. Кобзар в нашій колекції має 35×26 сантиметрів, був виданий в 64-му році і попав до нас десь в 70-х роках, невідомо, було подаровано кимось батькові. А це колекція мініатюрних книжок. Тут 160 видань. Серед них 20 присвячених Тарасу Шевченку. І ми маємо маленький кобзар 8×6, його розмір. Є стереовиданням кобзаря, який був виданий в 1878 році, він був перевиданий в 1991 році. Бачимо, що він читабельний, тобто це є оригінальна книжечка, ще коли сказали захалявна, тому що її захалявою носили. Вартість його 7 карбованців. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Етнографічний музей створили у 2017 році, розповів Іларіон Пилипець. За його словами, збирає він кобзарі з 1946 року. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моренці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смолинському кладовищі. За 58 днів 22 травня прах Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. 25-річному тернополянину Андрію Горпотюку продовжили термін тривання під вартою до 8 травня 2020 року. Таке рішення оголосив сьогодні суддя Петро Гуменний під час розгляду кримінальної справи про вбивство тернополянки Тетяни Підвашецької у міськрайонному суді. Захисники Андрія Горпотюка просили в суду про цілодобовий домашній арешт. Жодних ризиків, які визначені чинним кримінальним процесуальним кодексом того, що мій підзахисний буде уникати певних процесуальних дій, уникати явки до суду, впливати на свідків, експертів і так далі. Сторона захисту вважає, що вони просто відсутні. За своєю суттю, цілодобовий домашній арест, про який ми просили як сторона захисту, цілком би забезпечив його належно як процесуальну поведінку, так і можливість уникнення відповідних ризиків, на які наголошувала сторона обвинувачення. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві Андрія Горпотюка визнали усудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або в'язнити довічно. Андрію Горпотюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд убрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Від сьогодні тернополяни можуть безкоштовно виміряти внутрішньоочний тиск. Це можна зробити в Тернопільському лікувально-діагностичному центрі, розповів директор закладу Петро Левицький. За його словами, безкоштовні обстеження роблять під час всесвітньої акції «Тиждень боротьби з глаукомою». Як відбувається процедура, бачила Діана Ярошенко. За цією ширмою вимірюють внутрішньоочний тиск. Станом на 10-ту годину обстежили понад 70 пацієнтів, каже медсестра Світлана Голодюк. Тернополянину Михайлу Хомі 73. Каже, в нього глаукома та катаракта. Чоловіка обстежує медсестра Світлана Голодюк. Там немає ніякого дискомфорту, тільки трошки то, що апарат продуває очко, як дивитися, то апарат продуває. 70-річний Віктор Круглік дізнався про безкоштовні обстеження в інтернеті. Тут вже пішло сарафанне радіо, вже всі один другому дзвонять, що давай вали туди, вона халяву. Надо би побільше таких акцій, не тільки на очі, на гастроекономію, на ендоскопію, на то, тому що зараз там медицина трошки для народу задорога. Медична сестра Світлана Голодюк каже, на пневматичному тонометрі, за яким вона працює, норма внутрішньоочного тиску 20 одиниць. Якщо показник перевищує норму, медсестра дає направлення до офтальмолога. Симптоми там легесенький дискомфорт, чуть-чуть сльозотеча в пацієнта і звичайна реакція захисна, повіками кліпають. Але нічого більше такого страшного там немає. Дуже скоро все проходить. Вже хіба як чуть-чуть захисна реакція вища, дуже часто людина кліпає повікою, тоді чуть-чуть треба довше. Цей апарат працює таким чином. Три рази порскується повітря. Спочатку в праве око, потім в ліве око. З тих трьох показників комп'ютер виводить середній показник і знизу підводиться результат. І виходить відразу чек, готовість з апарату. І людині відразу може сказати, чи в нього повищений, чи все в нього добре. Лікарка-офтальмологиня діагностичного центру Наталія Гловацька розповіла, що для діагностики глаукоми, окрім вимірювання внутрішньоочного тиску, потрібне комп'ютерне обстеження полів зору та чутливості сітківки ока. Директор діагностичного центру Петро Левицький каже, захворіти на глаукому можуть люди, які працюють за комп'ютером, та люди старші 40 років. Це дуже важливо моніторити чи контролювати внутрішній тиск, тому що при підвищенні внутрішнього тиску самі структури, які знаходяться всередині ока, притискають сітківку, відмирають нервові клітини, які сприймають світло. І атрофується зоровий нерв, які це зміни, які вже незворотні, які повернути неможливо.
Виміряти внутрішньоочний тиск зможуть люди віком від 18 років та без симптомів грипу до 13 березня з 8 до 14 години, повідомив Петро Левицький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тиждень боротьби з глаукомою запровадили у 2011 році за ініціативи Всесвітньої глаукомної асоціації та Всесвітньої асоціації пацієнтів, що мають глаукому. Цьогоріч тиждень боротьби з глаукомою триває з 8 по 14 березня, розповів Петро Левицький. Більше про обстеження дивіться у наступному випуску новин о 17-й. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17-й годині.